Зареєструвати нову автівку, перереєструвати та оформити договір купівлі-продажу. А мобілізовані до ЗСУ можуть першочергово скласти водійський іспит. Сервісні центри МВС у Дніпропетровській області відновили свою роботу. Щоправда, тепер працюють лише в режимі живої черги. Послуги онлайн не оформлюють. Що ще попри війну хвилює автолюбителів, дивіться далі. Вони вже на робочому місці. Після недовгої паузи на початку війни сервісні центри МВС у Дніпропетровській області відновили роботу. Ви можете отримати, перереєструвати транспортні засоби, БУшні. Продавець-покупець до нас звертається, до адміністратора, і можуть, згідно нашого договору куплі-продажу, перереєструвати транспортний засіб. Дуже багато дублікатів сюди з реєстрацією ми надаємо. Тим людям, які звернулися до нас з областей, де йдуть воєнні обстріли і так далі, люди до нас евакуюються. Дніпро, ми знаємо, що це хаб такий на даний момент. Тобто дуже багато цих людей з Запорожжя, з Донецька нам звертаються, ми їм допомагаємо. У регіональному сервісному центрі Дніпропетровської області працюють 8 адміністраторів та ще 4 працівників у відділу обміну водійського посвідчення. Кажуть, за час війни найпопулярніші запити серед автолюбителів – це відновлення водійських прав та реєстрації транспортного засобу. Проте деякі послуги спростили або скасували. Для обміну або відновлення посвідчення водія скасована необхідність медичної довідки. Також ми не видаємо зараз довідки про несудимість. Особи, які мають категорії Б, мають право керувати транспортними засобами категорії С, С1. Щоправда, кількість клієнтів скоротилась у 10. Зараз щодня приймають тільки до 30 заявок. Це дуже зручно і дуже вигідно для нас, що сервісні центри в такий непростий час зараз працюють, тому що виникла необхідність продати свій транспортний засіб і знайшовся покупець, який його купує. Ви попри війну не лякаєтесь? От виходите на роботу, працюєте? Не боїмося. На Дніпропетровщині працюють 8 з 9 сервісних центрів МВС, поки не працює у Нікополі. Майбутні водії на іспиті складають лише теорію, а водіння вже після війни, кажуть адміністратори. Тоді й отримають водійське посвідчення. Всі інші послуги можна оформити за графіком, який бачите на екранах. Ольга Величко, Олег Родіонов, Open News, телеканал відкритий.